Скляну іграшку створюють вручну. На цьому підприємстві немає жодного механізованого процесу. Все починається з видування кульки. Після цього кульки різного кольору потрапляють у руки художниць. Спочатку малюється візерунок увесь червоною фарбою. Тоді присипається середина, а тоді ще там чорним присипається і стразі клеїться, камінчики. А цю кульку оздоблюють звичайним піском. Спочатку я мусила працювати піском, тому що пізніше піде обводка вже сріблом. Спочатку мусила накрутити полоски пензликом, а зараз малюю грушею присипкою. З кожною кулькою необхідно працювати дуже акуратно. Звичайно, треба мати в руках чуття, тому що можна і тріснути те скло. За день одна художниця розмальовує від сотні до тисячі кульок. У нас є різні малюнки, у нас є такі, що 8 за день малюємо. Там вони повністю поділені, гарно розграфлені, потім все замальовується, багато камінчиків клеїться. Є такі малюнки, що спочатку треба собі повчитися десь на якихось планових шариках або набракованих, щоб набити руку і щоб тоді виходив малюнок нормально. Щороку тут створюють до 200 нових прикрас. Однак є лідери серед візерунків, які не втрачають популярності вже чимало років. Це ось такий малюнок, який йде вже дуже і дуже багато років. Зараз я його так от вам дістану. Ветеран. Так, це ветеран. Це от малюнок, який називається у нас сніговою королевою. От, він іде завжди і на ура. Та допоки львів'яни вирішують, у що вбирати цьогорічну лісову красуню, тут вже мудрують про прикраси на 2014 рік. Ми цей етап прожили, ми живемо вже слідуючим 14-м роком, у нас вже рік коня практично. От. Нові колекції різні, різнопланові. Ну, от, оця, от, наприклад, китайська. Однак традиційними кольорами щороку, кажуть художники, залишаються червоні, зелені та жовті. Христина Гаврилів, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.